Неймовірна спека тримається по всій Україні вже не перший тиждень. Найвищий клас пожежонебезпеки – 5-й – оголосили і в Чорнобилі. Зараз на стовпчиках термометрів більше 30 градусів з позначкою «плюс». Дощів тут давно не було. Ймовірність того, що десь щось загориться в зоні відчуження, дуже висока. А будь-яка пожежа тут – це вже небезпека. У посиленому режимі завжди на поготові. Рятувальники переконують, чорнобильська територія під ретельним контролем. Бо ж і тут люди мають звичку кидати недопалки, а ще пробираються нелегали. І є самопоселенці, які не завжди обережно поводяться з вогнем. Переважно це хвойні ліси, які відносяться до першої групи. А площа велика у нас близько 240 тисяч 60 гектарів в зоні. 4 лісових пожежних станцій, спецмашини і постійна вахта, не лише із землі. 8 оглядових вишок. Чергування там ведеться з ранку і до пізнього вечора. Установка нормальна, горизонт чистий. А ще вертоліт. Пожежне виявлено, горизонт чистий. Але вчорашній обід показав, що територія навколо зони горить. Зокрема, вчора горіло село, виселене населений пункт Республіки Білорусь. Як виявиш, так потім потушиш. А якщо не виявить, то можна, я ж кажу, біда буде велика. А боятися дійсно потрібно. Є місця, де радіаційний фон дуже високий. Радіонукліди під час пожежі вони виділяються, вітер і розповсюджуються. Це, як кажуть, гори для навколишнього середовища. Масштабних пожеж поки що вдається уникати, кажуть рятувальники. Горіли тут площі не більше гектара. Однак, хоча спекотне літо і протримались, попереду пожежників і лісників чекає випробування осінню. За статистикою, у цей період горить найбільше. Тому вогнеборці не розслабляються. Якщо немає справжніх виїздів, проводять тренувальні. День Незалежності цього року українці святкуватимуть із розмахом. На киян і гостей міста чекає насичена концертна програма. Заплановано понад 120 культурних заходів. Розпочне їх парад вишиванок. Хрещатиком у національних костюмах пройдуть делегати з 20 областей України. Слідом за ними на возах провезуть величезних дивоптахів. Любителі активного відпочинку у центрі міста пограють у баскетбол і поїздять на спортивних автомобілях. Завершиться свято концертом на Майдані Незалежності та вечірнім феєрверком. Блакитне небо і жовте колося пшениці. Національними кольорами державного прапора нині пишається кожен третій українець. Гордимося так, що здатні роздмухати війну, якщо їх ображають. Не так давно реклама освіжувача для туалету у жовто-блакитних тонах ледь не спричинила міжнародний скандал із Німеччиною. Утім, при цьому самі ми вже забуваємо, як використовуємо барви національного стягу. У День державного прапора наша знімальна група вирушила за прикладами. Уже за кілька хвилин ми біля найближчого кіоску. Навіс над будкою від прапора відрізняється хіба що зубцями і брудом. А скажіть, а чого ви його не помиєте? Бо він такий замурзаний. Я не знаю, це до хазяїна треба. Я ж не дістану, так треба драбину, щоб я полізла, помила. Тим часом на ринку, з-поміж інших, хутко розбирають совки і швабри-щітки, саме жовто-блакитні. Вадим задоволений. Машину буде прибирати із духом патріотизму. Українська. Українська? А не шкода вам буде те, що там підлогу мить? Нема виходу. Другої немає. Час подобався. Кому працювати ліньки, можна передрімати. Ось таку колиску в інтернет-магазині можна придбати усього за 120 гривень. Матеріал балонь є хлопкової стропи, розмір 250 на 100 сантиметрів, колір жовто-блакитний. На Андріївському узвозі від синьо-жовтих барв аж в очах миготить. Перлина плетеної колекції від пані Лариси має прикрасити чиюсь іноземну голову. От це так і задумано, щоб вона була жовто-блакитна, щоб вона роз'їжджалась по всьому міру. Фірма Володимира – одна з найбільших виробників прапорів в Україні. У цьому цеху стяги сходять як з конвейера. Національні кольори, каже бізнесмен, для більшості замовників – частина піар-кампаній. Фартушки, сумки, шарфи, наклейки, різні тканеві вставки, починаючи від вставок до одежди, закінчуючи шторами, столовим більйом, якісь промо-продукція, така як промо-одежда. Вона теж включається в дані цвіта.
Пункт 9 офіційних рекомендацій Кабінету міністрів про використання державної символіки попереджає: зображення державного прапора не можна використовувати на рекламах, оголошеннях та заставках. А Конституція гарантує адміністративну і навіть кримінальну відповідальність за паплюження стяга. Утім, в сучасного бізнесу свої закони. У Москві до Дня прапора Росії опозиціонери влаштували мітинг. 22 серпня 91-го триколор замість радянського червоного стяга вперше підняли над Білим домом. Того ж року відбувся переворот – серпневий путч, коли тисячі людей вийшли на вулиці Москви. Сучасні опозиціонери стверджують, що Росія втратила здобуту свободу. Як доказ, принесли із собою портрети політичних в'язнів. Минулося без арештів. Свобода нам, хоча й дарована Конституція, але з нею треба все время бітися. Те, що сьогодні відбувається, демонструє те, що просто так, не захищаючи свою свободу, ти її втрачаєш. Російський актор Олексій Панін вибачився перед кримськими татарами. Він пояснив, що висловився некоректно щодо місцевого населення у стані афекту. Вчора ввечері він у присутності міліції поспілкувався з представниками регіонального меджлісу. Просто ваш чоловік, який був в цій ситуації, він татарин, повів себе крайне неінтелігентно. Я йому сказав, парень в стані афекту, що типу татари. Но татарам це не має відношення. Це має відношення к хамському поведінню. Я про це прийшов перед вами извиниться. Нормально? Прошу прощения. Нагадаємо, напередодні Олексій Панін потрапив у ДТП поблизу Алушти. Автівка актора зачепила машину місцевого мешканця. Панін накинувся на нього з грубими образами, звинувативши у провокації ДТП. Немає нічого типовішого для англійських футбольних фанів, ніж зібратися ввечері у пабі за пінтою пива, обговорюючи улюблену гру. Сьогодні саме такий вечір, але трішечки особливий, адже англійці обговорюють поїздку до України. Вони їдуть до нас. Знову тих, хто влітку 2012-го був на Євро, не налякаєш осіннім холодом. У вересні більше 2000 вболівальників прилетять до Києва на матч Україна-Англія. У нас дуже багато запитань, але все по черзі. Спочатку презентація, а потім решта. Не всі, хто сьогодні проводить вечір з друзями, так добре знають Україну. Саме вони цільова аудиторія для спікерів. Їх намагаються заманити до невідомої держави. Тут і лекція готова, де поїсти, де поспати, як з людьми спілкуватися. У мого сина є програма в телефоні, яка перекладає слова українською. Але минулого року я зрозумів, що люди настільки добрі, так сильно допомагають, що мова не перешкода. Серед бувалих українознавців – журналіст Financial Times Юрій Бендер. До фані звертається англійською, до нас рідною, не нахвалить збірної. Слухайте, збірна тепер прекрасно грає з цим тренером Михайлом Фоменком, то тут дійсно є єдність тепер. По перерві від футболу перейшли до доброчинності. Українські хлопці, що автостопом подорожують до Оренбурга, за розповідь про паби Києва зібрали пожертви на ремонт дитячого будинку. І ще тримайте, ось вам лотерейні квиточки. Брошури пролистали, цукерки запили пивом, а там і до пісні справа дійшла, звісно, української. Співали під комп'ютерний акомпанемент, але так само дружньо, як і футбольні гімни. Червону руту не шукай вечорами. Оксана Кундіренко і Сергій Дубінін. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер».